про великодні свята в умовах війни говоримо сьогодні із головною епідеміологиною Львівщини Наталією Тімко у студії. Доброго ранку вам і слава Україні! Героям слава! Пригадую, ще минулі роки радили епідеміологи, і ви нам завжди розповідали, аби на цей час відмовитися від гостин, від застіль, ну, таких велелюдних, хоча здебільшого це вся родина має зібратись, але от заради здоров'я одне одного в час ковіду від цього закликали все ж таки утриматись. А які рекомендації цього року? Ну, в першу чергу, якщо ми пригадаємо, що ковід таки не зник, але дуже зменшився, то люди, які підуть до храму, на, зокрема, там, до плащаниці чи на пасхальні богослужіння, повинні пам'ятати, що масочка така буде не зайвою. Питання дотримання соціальної дистанції теж не втратило своєї актуальності. Питання гігієни рук максимально можливо, де це можна зробити, звичайно, теж. Ну, але враховуючи, що ми зараз перебуваємо в періоді війни, то, напевно, чим менше буде місць максимальної локалізації людей разом в одному місці, то з питань безпеки, так, це буде значно краще. Отже, звичайно, святковий настрій далеко не такий, як він був попередні роки, але традиції залишаються традиціями. Тим паче на Галичині. Однозначно, тому до сповіді йдемо, до святого причастя йдемо, пасочку печемо на рахунок гостин, ну, знову ж, це має бути люди, які є точно здорові. Якщо хтось з родини повідомив, що він трошки зле себе чує, має підвищену температуру чи трошки кашляє, то, напевно, варто уникнути або перенести такий візит для того, щоб не наражати на небезпеку тих людей, які відвідують. На рахунок споживання продуктів харчування, то принцип той самий залишається. Ми їмо свіженьке, ми уникаємо від доїдання того, що ще лишилося в холодильнику там після свят, особливо те, що стосується салатів, багатокомпонентних салатів, оскільки війна і ще розлади зі сторони шлунково-кишкового тракту, звичайно, нікому не нададуть ні наснаги, ні сили, ні здоров'я. Ми маємо бути боєздатними, кожен на своєму фронті, тому треба берегтись дійсно. І зараз, от ви зачепили питання їжі, традиційна також ініціатива, це навіть ще до повномасштабного вторгнення, це було завжди, коли господині пекли паски і передавали військовим на фронт. Ну, зараз цих фронтів набагато більше, і це може їхати довгий час, як ми знаємо зараз, бо затримують і гуманітарні вантажі і так далі. Як це зробити безпечно зараз? Як готувати? І тут навіть не стільки про пасочку, можливо, скільки про інші наїдки. М'ясо, яйця, які тут є нюанси, скільки часу воно може бути безпечним? Ну, пасочка дійсно є абсолютно безпечним таким продуктом харчування, тому, зокрема, центр, яким я керую, теж долучається до цих традиційних акцій. Ми готуємо, збираємо, пакуємо і дуже хочеться підтримати наших хлопців максимально, як ми це можемо зробити. Питання – правильно пасочку запакувати. Тобто це має бути або картонний ящичок, в якому вона, по-перше, тривалий час не зачерствіє, а по-друге, якщо в ній є якась там помадка, якась бусинка, так, то воно, ну, збереже, скажімо так, товарний вигляд. Якщо ми все ж таки пакуємо в харчову плівку, це теж варто робити. Єдине, пам'ятаємо, що треба дати зазор повітря між цією плівкою і виробом, не максимально щільно мотати, для того, щоб, по-перше, не порушити вигляд, форму виробу, а по-друге, щоб теж це додасть терміну зберігання цьому виробу. Категорично, що ми не передаємо. Ми не передаємо пляцки з кремом. Ми бережемо здоров'я наших захисників, бажаємо їм сил, здоров'я і натхнення, тому креми категорично ні. Варення можна покласти, але пам'ятаємо про те, що воно має бути правильно виготовлене з високою кількістю цукру для того, щоб не допустити ботулізму і знову ж не наражати на небезпеку наших захисників. Мед можна передавати як альтернативу. Мед можна передавати. Зараз в час великодніх свят печуть різноманітні там баранчики. Угу. І ще є така річ, як енергетичні батончики. Хлопці з передової кажуть, що вони надзвичайно є помічними, тривалий час не хочеться їсти, є сили. Єдине, дуже прошу тих людей, які їх ліплять, ну, голими руками, мити руки раз і таки хоча б раз прийти на обстеження в бак-лабораторії, люба бак-лабораторія Центру контролю і профілактики хвороб МОЗ безкоштовно обстежить на носійство груп кишкової інфекції. Інколи хочучи зробити хорошу справу, людина може, на жаль, когось наразити на небезпеку. Тому руки миємо і вдягаємо одноразові рукавички, коли ми ліпимо ті батончики, обов'язково. І намагаємося максимально їх, ну, от як розписана технологія, як це має бути, то ніяких там авторських нововведень вводити не
не потрібно, треба робити так, як прописано. Це питання безпеки. Так? Це питання безпеки, це питання терміну зберігання цих батончиків для того, щоб не виникала на них пліснява, яка теж може нашкодити здоров'ю наших захисників, і правильно пакувати для того, щоб під час транспортування теж не відбулося забруднення різними мікробами, брудом тих поживних речовин, які ми відправляємо. А пасочки, от, наприклад, коли ми бачимо це в мережі, в супермаркетах, коли їх продають, загалом в магазинах, пасочки запаковують в таку, вона ніби не харчова плівка, але такий поліетилен, воно красиво, з бантиком виглядає. Але, ну, як досвід хліба в такому пакуванні, він пліснявіє швидше. Тому так, такого, напевно, варто уникати, от такого красивого пакування в цей от поліетиленчик. Ну, якщо ми відправляємо десь близенько хлопцям до тероборони, то може бути доїде. І таке гарненьке. Доїде. Так, якщо ми говоримо про більш тривале транспортування, то, звичайно, більш безпечно пакуємо. А от ковбаски, м'ясце, це все домашнє, яєчка, скільки часу воно може бути безпечним от в дорозі? І чи варто взагалі це давати? Яйця, наприклад. Яйця, приблизно варені яйця, 2 доби абсолютно безпечно можуть не зіпсутися, якщо ми їх передаємо. Якщо ми говоримо про ковбаси, шинки, якщо вони, ну, скажімо так, зараз це переважно копчені, запечені там будуть, то варто в ту коробочку, яку ми передаємо, покласти заморожений холодовий елемент. Холодовий елемент зараз можна придбати абсолютно в будь-якому магазині, супермаркеті, морозилочці заморозили, з 2, краще з 4 сторін в коробочку поклали, і таким чином у нас є більше шансів, що цей продукт дійде свіжим до наших хлопців на передовій. Ну, знову ж, природа жартує, трошки похолодало за вікном, це знову збільшить шанси того, що продукти доїдуть свіжими. Тут немає поганого без доброго, як то кажуть. Дійсно, хочеться вже тепла, але холод, він допомагає тут довести все свіженьким, безпечним. А чи можна так само поводитись із ліками? Бо передають не тільки харчі, передають і медикаменти. Чи доїдуть вони придатними, якщо теж от в таку коробку з цими холодовими елементами їх покласти? Чи є інші правила для передачі ліків, власне? Ну, ліки є різні. І, напевно, на щастя, більшість ліків не потребують особливого якогось температурного режиму. Тобто ці коробочці все одно, чи то є мінус 20, чи це є плюс 40 повітрі. Головне, ми дивимося на коробочці термін придатності медикамента. І ми категорично не передаємо на передову хлопцям ліки, термін придатності яких вже закінчився. Тобто, будь ласка, на це дуже прошу всіх звертати увагу. Так, дійсно, є категорія ліків, які потребують температури плюс 2, плюс 8. Якщо такі ліки передають, то знову ж розраховують, скільки часу можливо буде їхати та передача. Або звичайні наморожують холодові елементи, а інколи навіть беруть коробочку і використовують сухий лід для того, щоб максимально довго зберегти належну температуру всередині, коли передають якісь специфічні препарати. Але, направду, це буває досить рідко, це, напевно, там 1-2% зі 100, всі решта ліків нас абсолютно спокійно можна передавати. Маємо цифри, що понад 6 мільйонів людей зараз щодня борються за можливість мати питну воду. Тобто вони фактично обмежені в доступі до питної води. І багато читали, чули різних порад, як знезаразити воду. Це перша частинка питання. І друга, поговоримо про те, як убезпечити воду в наших рюкзаках безпеки. Убезпечити воду в рюкзаках безпеки, бо ми носимо її фактично не міняючи. От спочатку про те, як знезаразити воду, а потім про це. Якщо ми говоримо про гуманітарну катастрофу, то, власне, криза питної води є, напевно, ну, найбільш такою кричущою. Якщо немає можливості доступу до води, яка раніше текла з крана, яку дезінфікували, контролювали. Наприклад, люди використовують воду з якогось джерела, який є поряд, і вони не знають, яка якість води там. В першу чергу треба набрати, якщо є можливо, якусь прозору ємність, подивитися на ту воду. Якщо ми бачимо в ній якісь такі бульбашки, або що вона піниться після того, як ми її набрали, ми її не знезаразимо, вживати її не можна. Треба шукати інше джерело. Якщо ми бачимо, що вода на око нам, ну, в принципі, така, як звичайна, нормальна, нічого нас не насторожує, звичайно, ідеальний варіант, якщо є можливість її прокип'ятити. Якщо вода закипаючиться з використанням там якоїсь там газового пальника, кип'ятильника, чого завгодно, ну, ідеально, якщо б вона покипіла хоча б там 2-3-4 хвилини, оскільки ми не знаємо, яка це вода, так? Ну, коли, оскільки при температурі 100 градусів за декілька хвилин, більшість мікроорганізмів таки гине, якщо ми говоримо про мікроби.
Якщо категорично немає можливості закип'ятити, але є якась морозилка, є можливість заморозити, це теж варіант. Коли ми воду... Високі температури або низькі? Низькі, та. Інша хімічна структура молекул змінюється, ми заморожуємо, тоді, відповідно, відтаює. Те, що відтаяло зверху, ми виливаємо, а середина втала вода, її теж можна використовувати для пиття. Є таблетки, дезінфікуючі спеціальні такі таблеточки, які можна на, ну, наприклад, там на 10 літрів води йде одна таблетка, кидають, відстоюється до години часу, і таку воду теж можна використовувати. І ну, в більшості, куди є можливість передати, ці препарати придають для того, щоб цю водичку теж можна було дезінфікувати. Інший спосіб зовсім простий, це коли ми беремо якусь марлю, серветку медичну. Ми її просто кладемо на шклянку, там банку, в кого що є, і через неї вона виступає як фільтром. Ми фільтруємо, просіємо воду. Скільки воді, можуть бути певні домішки. І якщо крупні, вони є більше напевно, крупні, так, вони осідають. Ще одна непогана порада – з тих серветок зробити такі, як мішечок, і всередину кинути активоване вугілля. Це може бути, звичайно, чорне, якщо ми говоримо. Його чи ні? Ідеальний варіант. Якщо пачечка має 10 таблеток, цих 10 таблеток, краще 20. Розтовкти, зробити порошок, завісу в той мішечок, пропустили воду. Ну, сорбент є сорбентом, він всмокчує максимальну кількість речовин. Жоден з цих методів не є ну, абсолютно унікальним, сказавши, що от ти його використаєш, і в жодному випадку хвороби не буде. Але ризики захворіти він значно зменшує. Ну, а категорично повинні пам'ятати, якщо вода піниться, ми її не використовуємо. Якщо ми бачимо в ній якісь там бульбашки, то це означає, що ми ну, не маємо можливості її знезаразити, краще уникнути від її використання. І про, власне, про цю воду, яку ми зберігаємо, носимо з собою, бо люди, почувши про можливість того, що води не буде взагалі, запаслися бутлями, бляшанками, каструлями вдома, ну і кожен має за правилами от в цій тривожній валізці, але хочеться назвати валізка безпеки, так якось сприймається легше, пляшечку, принаймні, водички. Скільки часу вона придатна, як часто треба змінювати, і, напевно, теж варто змінювати і ту воду, яка вдома стоїть, як запас. Якщо ми говоримо ну, про нашу територію, да, територія безпеки умовної, ми в свої валізки ми повинні покласти бутильовану воду промислового виробника, яка є закрита промислово. Якщо ми її не відкривали, хоч до року часу, носимо. Поки на етикеточці не зійде термін її придатності, він правило великий, носимо і носимо. Але як тільки ми порушили герметичність закриття, випустили там бульки, хто п'є газовану чи не газовану, то тоді бажано таку воду спожити до 3 діб, ну, поміняти на іншу пляшку. Тому що ризик того, що вода втратить всі свої, скажімо так, корисні властивості, в нас значно знижується. Якщо ж ми наливаємо компоти, воду, звичайні там носять термоси, термокружки і інше, ну, то ми повернулися з сховища, випили, і тоді, коли ми знову йдемо, заливаємо іншу воду чи іншу рідину. А те, що стоїть в бутлях, в пляшках? Кип'ятимо, варимо зупи, компоти, ну, все, що завгодно. Але просто споживати так, без термічної обробки, таку воду не рекомендують. І наостанок традиційні поради для наших глядачів, такі святкові поради, чи на Різдво, чи на Великдень вони схожі. Власне, як вберегти себе, як вловити цей момент, що з організмом щось не гаразд, бо щось не те з'їли, щось не те випали. От перші симптоми харчового отруєння, фактично, як їх помітити? Ну, як правило, їх важко не помітити, так? Перше, що людина би мала відчути, це відчуття нудоти. От, неприємно, нудить. Далі в когось може бути блювота, в когось може початися болі в животі різної інтенсивності, в когось ниє, в когось болить дуже сильно. Може бути таке відчуття, як кажуть в народі, що їжа стала, і от таке враження, що відсутнє травлення, таке може бути відчуття важкості. З'являється частий рідкий стілець більше 3 разів на добу – це теж ознака того, що людина спожила якусь там неякісну харчову продукцію, а можливо потрапив в мікроорганізм. І найбільш часто все ж таки при кишкових інфекціях відмічається підвищення температури тіла, болить голова. Є, наприклад, такий мікроб, як сальмонельоз, який дуже часто після святкування різноманітних свят може уражати людей. То тоді ну, в людей виникає ще до того всього надзвичайно сильна слабкість, що таке відчуття, що неможливо встати з ліжка, неможливо кроку ступити. І якщо хоча б якась з цих ознак виникає, значить людина має запам'ятати такі правила. Їжі вона не вживає, припиняє, вона п'є водичку, бажано, якщо це солена водичка, ну, або промислового виробництва, або є спеціальні пакетики, які можна розчинити на воду, там, для прикладу, регідрон чи його похідні. Бере любий сорбент, то саме активоване вугілля, яке може бути там біле чи інші назви виробника,
І якщо ситуація не проходить, звертається до сімейного лікаря або до лікарів, які зараз онлайн безкоштовно консультують, їх перелік є досить великий, для того, щоб отримати фахову допомогу, щоб не зробити організму гірше. І ще є таке просте правило: якщо болить живіт, ні в якому разі не п'ємо знеболюючі, яких зараз є багато, і до них великий доступ. Угу. Ми маємо право випити тільки те, що знімає спазм. Ну, спазмолгон, але ми не п'ємо знеболюючі, тому що, не дай Боже, не пропустити якусь іншу хворобу, хірургічну патологію. Як правило, це може бути хвороба, яка потребує оперативного втручання. Якщо ми її змажемо, то тоді лікарям буде вже важче надати правильну допомогу.